розглядаємо матеріал щодо допомоги людям, які постраждали від трудової експлуатації, від торгівлі людьми. Крім того, я зараз представляю організацію, яка називається «Любисток», яка безпосередньо надає допомогу людям, що постраждали від торгівлі людьми, людям, які постраждали від фізичного насильства, так, пов'язаного з військовою агресією. Надаємо допомогу людям, які постраждали від домашнього насильства. Також організація, крім інформування, надає психологічну, юридичну допомогу, надає гранти людям, які взагалі залишились внаслідок воєнних дій без нічого. Ми надаємо гранти для того, щоб люди могли почати власну справу і якось собі допомагати матеріально.